Доброго дня, подписчики і гості каналу. Сіям кукурудзу, сорт Голосіївський. Опять же ж по поводу сівалки. Друзі, ну якби палю сівалку без перебільшення. Є свої сівалки певні моменти, були, поустраняли всякі нюанси. Дивіться, скорость 10,8, 10,5. Зверніть увагу на шкалу, як розкладає сівалка. Оце третя секція. Двоє балується. Казали, мали тут, що треба на провірку висівні періодично здавати. От що не робив, а третя трошки балується. Ну, балується в плані того, що стоїть форма висіву 4 зернини на метр. А дана секція сіє 4,1, 4,2. Того так і стрибає. Це якось так. Зараз не буду ритися, завтра буду сіяти. Покажу вам, як розкладав при такій швидкості. Бачите? От дивіться, 10,5, 10. При скорості 10 взагалі не дергається. Шкала, ось дивіться. 9,8. Все, друзі, всім пока, бо надзвичайно незручно.